Ну, ми спілкувалися вже сьогодні з Станіславовичем, говорили, що до 17 числа команда перебуватиме у Львові, там двохразове тренування, ну це вже він сам буде вирішувати, як вони будуть займатися. Потім команда вирушає на 12-денний збір в Харків. Далі, як буде далі, ми зараз якраз в роздумах, тому що є варіанти і закордонного збору, і варіанти в Україні. Тобто ми зараз на шляху такого вирішення цього питання якраз. Чому обрали саме Харків для зборів вперше? Тому що, звичайно, це в Україні, по-перше, по-друге, там дуже хороші умови. Зараз, поки будується наша база, там хороше три поля нам дають, є можливість провести спаринги хороші, тому думаю, що це значить, що база металіста одна з кращих на даний момент в Україні, то дуже добре, що ми їдемо саме туди. А Рух завжди вміє здивувати трансферами в літній міжсезоні, та й взагалі в будь-яке трансферне вікно. А чи будуть трансфери на цей раз і якщо вже відомо, які? Ну, звичайно, що будуть. Я не скажу, що там здивували когось чи будемо дивувати, але наберемо саме тих футболістів, які допоможуть нам здобувати ще більше перемог і радувати вболівальників. Які плани взагалі на наступний сезон, які завдання стоять перед футболістами і перед командою від президента клубу, від керівництва, від вас до, власне, гравців і тренерського штабу? Ну, що хочу сказати, ви бачили, як виступили ми друге коло. Якщо так взяти турнірну таблицю, ми зайняли друге місце по другому колу, то, звичайно, задача виступити ще краще, чим ми виступили в другому колі чемпіонату. Я думаю, якщо ми будемо виступати краще, то задачі таких питань мені задавати не будете.